звуть Маша, мені 6 років. Я відвідую дитячий садок, ще я займаюся в школі ментальної арифметики Indigo Mental Club. Дивіться, як я вмію. Садок вишневий коло хати, грудина движна дудуть, богатарі слугами йдуть, співають, а матері вечеря джуть. Мінус 678. Сім'я вечеря коло хати, вечерня гірка стає, дочка вечерять подає, мати хоче навчати, але соловейку не дає.